Ігор Конвишин, президент спортивного клубу «Бульдог», майстер спорту з фріфайту та інструктор «Кравмага», та Андрій Віцентович, асистент, так само займається цими мистецтвами бойовими чи не мистецтвами, будемо розбиратися. І, безумовно, логічне питання, що таке «Кравмага». Я знаю, що це прийшло з Ізраїлю. До речі, ще семінар анонсуємо, який дуже скоро відбудеться. Розказуйте, є про що поговорити. «Кравмага» в переводі з іврита, собственно говоря, в прямому переводі, це контактный бой. Но имеется в виду не полный контакт, имеется в виду противодействие нападающему, непосредственной близости от него. Но смысловой перевод это будет звучать как рукопашный бой. Собственно говоря, любая система единоборств это рукопашный бой. Але вона є унікальна, оригінальна. Ми про це обов'язково згодом поговоримо щодо семінару. Коли він відбудеться, яка його мета і хто буде учасником цього семінару? Ми запланували на 6 мая проведення безплатного відкритого семінару по «Кравмага» для всіх бажаючих жителів, ну і гостей нашого міста. Цель какая? Цель познакомить людей с этим видом самозащиты, пояснить, показать, что это такое. И дать людям стимул, посыл для того, чтобы они начали все-таки каким-то образом пытаться защищать себя в непредвиденных, агрессивных уличных ситуациях. Тобто я так розумію, що це десь їдеш в ліфті, на тебе там можуть напасти, допоможе «Кравмага», десь ідеш по темній вулиці так само, да? Тобто от така мета. Дело в том, что «Кравмага», она дает навыки самозащиты в различных ситуациях, типичных, нетипичных. То есть в ситуации стесненного пространства, лифт, подъезд, в ситуации уличного нападения, автомобили в общественном транспорте и так далее. В этом ее ценность. Який вік учасників вашого семінару? Ще я знаю, що він з двох частин буде складатися. І яка має бути фізична підготовка? Чи це будь-хто може прийти? От чи зможу я прийти на ваш семінар, чомусь навчитися і що я навчусь там? Ну, в общем-то, «Кравмага», она не предполагает какого-то ограничения по возрасту или по физической форме. Дело в том, что «Кравмага», она еще и ценна тем, что позволяет с успехом заниматься этим видом единоборств от маленького ребенка и до совершенно пожилого человека, и не делая при этом разницы между мужчиной и женщиной. Цель – это показать, пояснить, я уже говорил об этом, что такое «Кравмага», и дать какие-то начальные навыки. Мы понимаем прекрасно, что в ходе семинара мы не научим человека противостоять от любого нападения в любой ситуации. Ну так, логично. Да, но, по крайней мере, хоть чему-то научить мы в силах. Тобто якісь такі мінімальні навички практично будуть застосовуватися, можна буде навчитися. В ліфті можна буде, ну, ігру кажучи, відбитися. Ну, скажімо так, для того, щоб ефективно навчити чоловіка захисту в якоїсь ситуації, необхідно цю ситуацію моделувати. От цього і сходить «Кравмага». Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо навчити чоловіка захищатися в ліфті, то ми повинні смоделувати ліфт, ну, або навчатися в ліфті. І тому, знаходясь в світлій красивій студії, говорити про те, що ми зараз будемо з вами вчити захищатися в ліфті, ну, не вийде. Нужно моделировать ситуацию. Все треба змоделювати. Да. Мы не принесем лифт с собой, конечно же, но мы будем моделировать такую ситуацию. Я зрозуміла. Я от читала вчора про це таке мистецтво доволі жорстоке. Да? Пішло з Ізраїлю, і ще це 20-те століття було, у війні застосовували оборона, і воно от відрізняється тим, що жорстке. От я читала, наприклад, від інших бойових мистецтв, що там, як то кажуть, забрали все зайве, а залишили лише от бій, жорстокість і так далі. Це якось підтвердіть або прокоментуйте, так це чи ні. Діло в тому, що ну, жорстокість – це взагалі таке дуже високотеоретичне поняття. Що таке жорстокість? Діло в тому, що «Кравмага», вона построєна, ну, во-первых, вона імеється трьох видів. Це «Кравмага» для воєнних, де цілею поєдинка є фізичне уничтоження соперника. Война – это вообще жестокость, естественно. Ну, да? Так, так. Дальше есть раздел «Полицейская кравмага», где целью применения знаний и навыков является обезвреживание и задержание правонарушителя-преступника. Не его уничтожение, а задержание. И есть «Гражданская кравмага», целью которой ставится защита гражданина от внезапного нападения. Там уже, ну, по результатам либо минимальный урон причинить нападающему, либо вообще не причиняя урон, обойтись наименьшими наименьшими жертвами. Дело в том, что мы же прекрасно понимаем, что что такое жестокость. Нож – это жестокость? Безумовно. Да? Як на мене, можна, то так. Ну, можно же им и колбаску порезать. Ну, мы же зараз не про колбаску мовимо, не про той ниш, який да, вони колбаску режут. Мы говорим о том, что любое оружие, оно имеет какое-то определенное предназначение. И поэтому «Кравмага», собственно говоря, и есть армейская, военная, есть полицейская, есть гражданская. О том, что она жестока или не жестока, ну, мы обязаны защищать свою жизнь.
Правда ведь? Ну так, ну відсутня філософія, тобто не є така філософська доктрина, а все отак чітко, лаконічно і все українською. Да, наскільки, якщо порівнювати, наприклад, з китайськими, конечно, або східними єдиними. Да, да. Я ожидав цей вопрос, мені завжди його задають. Дело в тому, що Крав Мага в більшій своїй масі – це ремесло, це не іскусство. Так, от то до чого я і веду. Да, воно дуже утилітарне, тобто його ціль – навчити чоловіка захищати себе. Угу. Не более того. Конечно же, есть на более высоких стадиях, есть и разговор о мастерстве. Например, лично мой инструктор Гайдар, глава нашей организации, он имеет, на секундочку, 8-й дан Крав Мага. Там уже мы ведем речь об искусстве. То есть тогда человек занимается Крав Мага не ради самозащиты, но ему это, поверьте, уже не нужно, угу. Да, а ради того, чтобы совершенствовать себя в искусстве. Але є ж таки теорія, да? На цьому семінарі ви спочатку теоретично будете розповідати. Це скоріше не теорія, це скоріше принципи. Принципи. Да. Я знаю, що 10 принципів, чи більше у Крав Мазі. Ну, по-разному, в різних організаціях. Угу. Основний принцип, по крайній мірі, той організації, розвитком якої я займаюся, це організація міжнародна, називається Крав Мага Малі, що в переводі з іврита означає повноконтактний рукопашний бой. Основним принципом є мінімум дій для захисту від максимальної агресії. То есть унификация действий. Угу. О чем это говорит? Если наступает стрессовая ситуация, у нас сознание сужается до туннеля. Да? Мы угу. не можем понимать, что происходит, мы не можем отдавать зачастую отчет своим действиям и не можем просчитывать ситуацию. То есть меня сейчас ударят правой рукой, я там подставлю блок. Так, это, я завжди про це говорю. Да. Як я так можу... вот, основной принцип Крав Мага Малі заключается в том, чтобы я при минимуме знаний и навыков мог их с успехом применить. Угу. Ну вы розумієте, що я не можу так вас відпустити. Андрію, як давно, вот, коротенько, ви займаєтеся цим? Єдиноборством, мистецтвом, і що ви вже вмієте? От декілька слів. Асистентом вже є Ігора, так? А. Як давно займаєтеся? Взагалі я мало практикую, я просто діючий спортсмен, угу. тому ну, я займаюся ММА, а Ігор Борисович просто мій тренер. Я зрозуміла. Ну, не відпускаю вас, показуйте нам якісь вправи, ну, ваші оці контактного бою, тобто на що очікувати тим, хто завітає до на семінар до вас. Ну, смотрите. Що ви нам, да. що ви нам зараз показуєте? Давайте змоделюємо, напевно, ситуацію якусь, так? Да. Ми намагаємося продемонструвати якраз той принцип Крав Мага Малі, о якому ми говорили, мінімум дій для захисту від угу. максимальної агресії. Ми зараз попытаемся показати, що від різних видів нападення можна, собственно говоря, виконувати одні і ті ж захисні дії. Так, например, противник, да. например угу. противник выполняет захват, меня за шею, выполняет захват за шею, держит крепко, у меня уже глаза выпадают ага. практически, да? Значит, моя задача прихватить руку, нанеся удар раз, нанеся удар два, нанеся несколько ударов коленом, рукой и разорвать дистанцию. Аналогичным образом я буду действовать в случае, если противник выполняет удар ну, сзади. Можно, конечно, сзади, но давайте не так. Удар рукой сбоку, например. Да? Тот же самый принцип. Я наношу удар, прихват, удар, удары, разрыв дистанции. Угу. Аналогично. Так, блин, тепер зброя. Смотри, не порежься. Обережно, я вас дуже прошу. Тот же самый принцип. Нанесение удара, прихват, нанесение ударов и дальше. Отъем ножа, разрыв дистанции. Собственно говоря, на этом и строится наше направление Крав Мага, чем оно ценно для обычного гражданского угу. человека, который не имеет возможности, сил, времени, либо желания для того, чтобы дни и ночи провести в спортзале. Да, то есть при минимальном промежутке угу. времени мы даем практические навыки. То есть я происходит, разумею. Допустим, угроза пистолетом. Да? Тот же самый принцип. Це може і жінка зробити, так і чоловік? Да, считается, что если приемы Крав Мага эффективны в исполнении большого спортивно сложенного атлетического да, человека, но эти же приемы не может выполнить ребенок, то это плохая Крав Мага, плохая самозащита. Угу. Если мы будем изучать, я ничего не хочу сказать о других видах единоборств, да, но если инструктор говорит своему обучающемуся, что ему для того, чтобы добиться каких-то результатов, нужно там, провести там, 15 лет в спортзале, да, сначала сдать там на кучу поясов, и потом, возможно, когда-нибудь он сможет себя защитить, то, ну, мне кажется, что это по меньшей мере обман, либо непонимание происходящего. Цікаво, зацікавило мене, ти більше ти виразом, що дитина це може зробити. Ну, я думаю, що варто відвідати семінар, буде чому навчитися, що дізнатися. Я вам дякую, що завітали до нас.